Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі MyUA. Сьогодні говоримо з політичним аналітиком Олександром Новохадським. Пане Олександр, добрий день. Доброго, доброго. Розпочну з заяви Держдепу, яка пролунала в понеділок, 6 травня. Державний департамент Сполучених Штатів, їх представник заявив, що вони не вважають вибори в Росії вільними та демократичними, але вважають Путіна президентом. Чому? Гнучкість і стійкість. Ну-ну. Чому Сполучені Штати визнали легітимність Путіна, хоча, наприклад, Дмитро Кулеба закликав цього не робити? Да, чому? Класне у вас питання, знаєте, отак. Чому Кулеба не визнав, а Сполучені Штати визнали? Ну, тому що Кулеба – це не Сполучені Штати, і Кулебі дуже далеко до Сполучених Штатів. Але, зокрема, чому Сполучені Штати не визнали? Ну, і зробили таку подвійну заяву двойственну. Але це дуже просто. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що Росія – це ворог. Ворог остаточний, ворог, який ніколи не перейде в інакший статус. Але цей процес в них буде тривати, допоки Путін не впевнить їх в тому, що він такий ворог. Вибори на Росії, вони давно вже така собі процедура характеру чиновницького. Це не election, це не висловлення своєї думки, це не процес висловлення електоральної прихильності, процес довіри, інтимний процес цієї демократичної процедури, виокремлення людини, яка висловлює твої бажання, там, прагне колективних цілей. Це така собі процедура, чиновницького закріплення статусу вождя, царя. От його закріпили в статусі царя. А далі вони відриваються зараз по всіх процедурах масштабного характеру, починаючи від інахірації і закінчуючи оцими всіма некрофільськими парадами. Ну, парад некрофільства – це апопія пупівоза, закріплення статусу царя. Ну, без жертв і без оцих міфічних обрядів жертвоприношення, а вони взагалі неможливі. На інаугурації Путіна були 6 послів країн Європейського Союзу: Франції, Угорщини, Словаччини, Греції. Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, так? Мальта і Кіпр. Так, і Кіпр. Багатьох дуже здивувала присутність посла Франції. Яку гру грає Макрон? Давайте запитаємо в Макрона, яку гру він грає. Ні, питання тут в тому, що на сьогоднішній день, не дивлячись на всі заяви і на таке собі потужне бажання Еммануеля Макрона розібратися в цьому питанні, він поки що не може розібратися, в яку гру він грає. Він може бути заручником такої собі недавно висловленої ним фрази щодо необхідно тримати Росію в стані стратегічної невизначеності. Але в стратегічній невизначеності знаходиться саме Еммануель Макрон. Тому що з Росією все зрозуміло. От всім, хто хотів би зрозуміти Росію, там все як на долоні. Питання в тому, що Франція не може себе зрозуміти. Питання в тому, що це саме Франція знаходиться в умовах і стані стратегічної невизначеності по відношенню до, зокрема, Росії. А на вашу думку, які цілі перед собою ставить Путін в своєму новому строці повноважень? Так все красиво. Захопити Одесу, зробити непридатним для життя місто Харків, розвивати і далі рухати операцію по знищенню української саме державності і українськості. А саме головна стратегічна мета Путіна, мегастратегічна, це після захоплення тих територій, які він хоче закупити і включити в склад Росії, він хоче зібрати таку собі Ялтинську конференцію і оголосити про новий порядок
який буде панувати на планеті Земля. І оце його мегастратегічна мета – запропонувати себе в якості зразка для поведінки еліт, запропонувати російські еліти, саме еліти російські, запропонувати тим самим народам Франції, там, Британії там, і так далі, прочих берегів моржової кості в якості зразка. Більше того, в мене таке враження складається, що вони дійсно на повному серйозі бачать себе провідниками традиційних цінностей, на які є на сьогоднішній день неймовірний запит. Тому що ми всі втомилися від стамбульських конвенцій, від представників нетрадиційних орієнтацій. Ми десь загубили оцю традицію бути людиною, виглядати людиною, зразків поведінкових людини, але щось незрозуміле. І це дуже сильно зараз контрастує з Євробаченнями і іншими заходами, які проводяться в світі. На сьогоднішній день для багатьох на планеті Земля, для багатьох людей, путінська оця шобла дійсно може бути, на певний період часу, може бути зразками поведінковими. І цим хоче скористатися Путін. Путін доручив провести навчання з використанням тактичної ядерної зброї. МЗС Росії надіслала ноту протесту в Великобританію. Великобританія відіслала назад до Росії їх аташе. Ви бачите, що зараз йде ескалація конфлікту? Чи може війна перерости в ядерну? Хороше запитання. Я не знаю, чи війна переросте в ядерну. Якби Франція, Британія, Сполучені Штати та інші, скажімо так, носії старого укладу порядку світового діяли б в рамках тих самих конвенцій і якихось стратегічних візій, які вони собі писали ці роки, цього б не було ніколи в житті. Росія грає якраз на цій стратегічній невизначеності, на цих дурнуватих уявленнях європейських лідерів про те, що треба бути гнучким і сильним. Я не знаю, як це в них в голові вкладається. І от Путін грає якраз на цих ключових, повторюсь ще раз, на ключових базових питаннях, які багато хто вважає там нікчемними, там філософськими, дурнуватими. Але тим не менше, саме оці філософські питання буття, вони дають базу для соціальної поведінки, для обґрунтування своїх стратегічних задумів, намірів там і так далі. На сьогоднішній день Путін хоче демонструвати світу, що він є альфа-самцем. Що Росія – це батьківщина альфа-самців. Що альфа-самці плодяться, розмножуються тільки в умовах руського міра. І руський мір – це єдиний такий собі джерело альфа-самців, які врятують світ. І він буде це демонструвати постійно. Нотами протесту, навчаннями по ядерному анонізму, чим завгодно. От чим завгодно він буде демонструвати те, що він персонально і всі його ефективні менеджери, які поруч, вони є якби привабливими, справжніми, чоловічими, там, брутальними, з усіма, з усім набором традиційних цінностей. Те, що відповідає там Рішив Сунак і так далі, якого хочеться обняти і плакати. Ну, це вже гра пішла не в сторону третя світова вже триває. Вона вже триває давно, вона триває вже з 2007 року, з Мюнхенської, з результатів Мюнхенської конференції 2007 року, на якій Путіну повідомили про те, що Росія на сьогодні, на той момент перестала відігравати базову ключову роль в розповсюдженні формату світового порядку. Відтоді Росія розпочала третю світову війну, маючи на меті
зайняти своє місце в колі людей, які диктують світу, нав'язують світу світовий порядок новий. А якщо ми повернемось до заяви МЗС Російської Федерації, в якій заявлено, що, наприклад, винищувачі F-16 вони будуть розглядати як ціль, до якої будуть приміняти тактичне ядерне оружие, они запугивают? Да до сраки вони запугивают, чи вони не запугивають? Що вони ще можуть запугати? Кого вони залякують? Поясніть мені, кого вони залякують? Що значить вони залякують, чи вони не залякують? Вони діють відверто, відкрито і чітко зрозуміло, вони діють на шкоду інтересам взагалі будь-якого миру, який зветься ні, русський мир. Ми спочатку десь з кінця 60-х війшли, качнулися в сторону цього, до речі, вираженого французькими філософами, сучасними, епоху постмодерна. Оцей постмодернізм, постіндустріальний модернізм, він досяг крайньої межі, коли подальше наслідування цих філософських концепцій веде до краху, веде до смерті. Це в, ну, як в широкому, да, розумінні, а насправді воно банально почало дратувати. Знаєте, от геї, лесбіянки, оці міністри на самокатах, дебіли, міністри економіки там і так далі, вони відверто почали дратувати. Святі шашличники, єрмаки на всю голову, вони вже відверто дратують, і не тільки нас з вами. Відверто дратують усякі от і Ріші Сунаки і прочі, вони так само дратують людей. Неважливо, яка партія зараз візьме там формально, візьме більшість чи меншість. Ми маємо на сьогоднішній день процес формування запиту на інакші партії, які там лейбористи чи вони там хокеїсти, неважливо. Це неважливо. Зараз буде персональний запит на персон, які поводять себе як люди, а не як адепти Стамбульських конвенцій. Ми на цьому тижні спостерігали за візитом очільника КНР до Європейського Союзу. Сі зустрівся з Макроном, з Урсулою фон дер Ляєн, потім відвідав Сербію. Які головні підсумки? Що хотів привезти Сі в Європу? Знаєте, в українців є такий файний вислів – покласти писок. От Сі приїхав покласти писок. Файно покласти писок. Нічого він привезти не може. От він нічого привезти не може. Китай настільки смішний в своїх проявленнях бажання приймати участь в міжнародній політиці – знаєте, але така думка є, що вони такі смішні були з своїми першими автомобілями. Китайські автомобілі на початку були смішні. Зараз, ну, скажімо так, вони заставляють багатьох здригатися і терміново шукати якісь моменти, там, що робити з своїми автомобілями. Можливо, так станеться і в міжнародній політиці. Але на сьогоднішній день заходи, які вживає Китай, проявляє китайський істеблішмент, вони, незалежно від виконання, це перша особа чи 25-та партійна особа китайська, вони всі виглядають як оці страшні китайські витвори перші автопрому. Що він міг привезти? Нічого не привіз. А, до речі, Китай заявив, що він не буде брати участь в мирній конференції Зеленського в червні в Швейцарії. Цю конференцію треба відміняти. На жаль, на неї покладають дуже великі ставки, але насправді це буде крах Зеленського. Ну, це так само, як з законом про мобілізацію. Да, прийняли, незважаючи ні на що, продавили, прийняли, що далі? Далі проблем не зменшилось, воно не вирішило нічого. Так само і ця швейцарська конференція не вирішить проблеми війни, а ще більше покаже нікчемність тих людей, які на неї зберуться, щось там попляшуть з бубном, повикликають там святих духів миру, випишуть Зеленському посвідчення головного там миротворця, чи не знаю, чи головного клоуна планети. Треба дивитись.
На цей цирк, ну, але вже воно дратує просто до печінок. На цьому тижні СБУ заявили, що розкрила план з ліквідації президента Зеленського та вищого керівництва держави. В рамках операції затримали двох полковників Державної служби безпеки, які охороняли президента України. Скажіть, будь ласка, чи дійсно, чи ефективно діяла СБУ? Управління державної охорони має бути давним-давно не просто реформовано. Я особисто вважаю, це моя персональна думка особиста, має бути ліквідовано давним-давно, і ця функція має бути передана або в Міністерство внутрішніх справ, або в Службу безпеки. Питання в тому, що там щось відбувається більш складне, ніж ми бачимо. Ця вся історія, вона тхне традиційним 95-квартальним замахом на шофірів чи на шоферів, незрозуміло. Тому що я не вірю в те, що два полковника з бандою посіпак за 80 тисяч доларів погодились на ті дії, які їм пришили СБУ. Зверніть увагу, скандали чи так чи інакше управління державної охорони почало крутитися в інформаційній площині із скандалами. Це говорить про те, що там щось відбувається. Починаючи з випадку на фунікульорі, коли співробітник управління державної охорони, будучи на підпитку алкогольному ще і під наркотичним сп'янінням, там став причиною конфлікту і причиною смерті підлітка. Да? Раз. Друге. Звільнення заступника голови цієї служби, яке ми спостерігали десь біля місяця тому. Ну і оця вся історія, вона тхне шефірами по повній програмі. Там ідуть якісь внутрішні розбірки. Сама оця ідея мене дивує, перелік осіб, які мали знищити ці покушальщики, замахальщики, Зеленський, Малюк і Буданов. Ну, нічого не зміниться для ФСБ, ще раз підкреслю, для фронту, для ФСБ, для стратегічного позиціонування України на полі бою, да, для ФСБ нічого не змінить знищення цих трьох фігур. Тут в цій історії бенефіціаром ситуації виявляється абсолютно, ну, давайте так, абсолютно неочікувана, да, цікава фігура Стефанчук, да, от, голова Верховної Ради. Здатен Стефанчук бути фігурою номер один в Україні під час війни? Ні, там дальній приціл, там все вказує на те, що якби ця ситуація розгорталася далі і на цей замах би вдався, я думаю, що на сцені появився би Єрмак в іпостасі головного набувача вигоди від цієї ситуації. Там не все так просто. Там треба розбиратися і на сьогоднішній день там коментувати, ефективно Служба безпеки чи неефективно. Ну, питання насправді провокаційне. Я питав би взагалі, чи адекватна на сьогоднішній день Служба безпеки тому, що відбувається в Україні. На мою особисту персональну думку, абсолютно неадекватно. Олігарху. Да, і... всі СБУшники олігархи. Да. Олігарху Ігорю Коломойському повідомили підозру про вчинення замовного вбивства. Як ви вважаєте, у Ігоря Валерійовича взагалі нема шансів вийти з в'язниці? Да є що суддя чи що, я звідки знаю. Все залежить від тони бабла, яку готов відвалити Ігор Валерійович. І, скажімо так, досвід спостереження за цим персонажем вказує, що на такі випадки в нього знаходиться свій вагон бабла. Я думаю, що в кого, але в Коломойського все буде нормально. Не варто переживати. От не варто. От я не раджу вам переживати за Ігоря Валерійовича.
Ви знаєте, у 2019 році, під час першого тура виборів, я був в одному з президентських штабів, і там сказали, що не Зеленського, і там сказали, що Коломойський дуже сильно пошкодує, що поставив на Зеленського. Бо з іншими він, можливо, зміг би ще домовитися. Ви знаєте, питання в тому, чи є Зеленський креатурою Коломойського, в мене великі питання. Хіба що він став заручником власної пихатості, пихатості і впевненості в тому, що він самий розумний в цій країні. Ну, найпожинає плоди своєї буйної уяви. Я не думаю, що він там збідніє, чи він дуже сильно пожалкує. Знаєте, з Коломойськими Коломойські в цій країні не закінчаться, допоки ми не перейдемо до усвідомлення того, що міняти треба не сраки в кріслах і не олігархів там з майном. Треба просто поміняти своє розуміння того, як має бути влаштована взагалі країна ця. Так що таке? Президент Зеленський звільнив Валерія Залужного з військової служби за станом здоров'я. Ну так якщо він інвалід, ну то що ми можемо зробити? А також підписав його призначення бути послом у Великій Британії. Скажіть, будь ласка, які перспективи Залужного? Що значить перспективи? Нульові. Чи є в нього політичні перспективи? Нема, в нього ніяких перспектив нема. В нього перспектива бути таким самим клоуном, як Зеленський. Чому? Чому? Ну, багато українців, ми спостерігаємо за рейтингом довіри. Я можу тільки поспівчувати багатьом українцям, які з цього нуля роблять фігуру. Це абсолютний ноль. Це людина, яка не витримує жодної критики. Це людина пуста. Це такий собі гриць, який вийшов в люди манівцями за рахунок чужих життів, за рахунок того, що під час війни втерся в довіру всяким Ківаловим і так далі. Це людина абсолютно не варта того, щоб в цій студії взагалі про неї згадувати. Це нуль. Це політичний нуль, це дипломатичний нуль, це військовий нуль. Отак. Його поведінка, все, що з ним відбувається, вказує на те, що це нікчемна персона. Для чого нам розмовляти про нікчемних персон? А вчора дуже показово було, що в Київській міській раді Залужному дали звання почесного киянина. Нікчемний мер. От дивіться, нікчемний мер. Але дивіться, мер. В цей момент повністю фракція «Слуга народу» так встала і вийшла з зали голосування. І нам багато хто розказував, що жодного конфлікту між Залужним та Зеленським нема. Але ось така поведінка фракції «Слуга народу» знаєте, в міській раді. Ну, от взагалі, насправді, якому пояснити, нікчемні люди, які ліплять з себе великі уряди, там, великих мерів, великих філософів, дипломатів, там, номінантів і дипломантів, ж розкрийте очі. Ну, розкрийте, люди, розкрийте очі, ну, подивіться наслідки діяльності цих нікчем. Просто подивіться. Ну, не треба нічого там, ніяких новохацьких, там, ніяких там дацюків, там, ніяких, нікого, ніяких фісеньків, ніяких досліджень, там, прихильності чи неприхильності. Просто подивіться на цих людей, що вони зробили, ну, результати їх діяльності. Вони нулі, от просто нікчеми нулі і потвори. Ну, в чому питання? Одні потвори проігнорували інших потвор. Ми стоїмо, аплодуємо. Чи будемо зараз розбирати, що в них там, що там між потворами пробігло? Та нічого між ними не пробігло. Україну поділити не можуть. Ми з вами говоримо для того, щоб навчити наших глядачів думати, аналізувати і робити висновки. Та, скоріше, спровокувати на те, щоб вони самі розбирали ці ситуації, тому що все піддається дуже простій побутовій логіці, і тут не треба бути там великим політичним аналітиком для того, щоб розбиратися в процесах. Як говорять, бачили очі, що купували, ми самі винні за всі ці вибори, які у нас були. Ну, питання в тому, які висновки ми зробили з того, чи усвідомили ми цю провину,
які висновки ми зробили, чи готові ми повторювати ці дурнуваті вчинки, чи готові ми знову робити з пустопорожніх йовбиків, робити символів нації. Українців дуже легко обманути, але слава Україні, що це відбувається тільки один раз. Дякую вам за ваш час і ваші думки. Дякую вам за запрошення і можливість говорити вільно. Дякую всім глядачам, що дивилися. Підписуйтесь на соціальні мережі Олександра Новохадського, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.